Температурні показники на Тернопільщині сягнули історичного мінімуму – 28 градусів нижче нуля. Найхолодніше у цей період лютого було у 2012 році. Тоді температура повітря знизилася до 33 градусів морозу. Отож, про це буде йти мова сьогодні, але спочатку я представлю наших гостей поряд зі мною. Начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Данілін та лікар-комбустіолог Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Ярослав Головатий. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Найближчі дні погода на Тернопільщині буде обумовлена впливом антициклону та проходженням атмосферних фронтів. 27 лютого ми в день очікуємо невеликий сніг, на дорогах зберігатиметься ожеледиця і суттєве зниження температурних показників. Нічні температури будуть в межах від 19 до 24 градусів морозу, денні 8-13 градусів нижче нуля. 28 лютого при проходженні атмосферного фронту прогнозується сніг, на дорогах ожеледиться, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 17 до 22 градусів морозу. При проясненні місцями до 27 градусів морозу. Денні температури становитимуть 8-13 градусів нижче нуля. З 1 березня істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах зберігатиметься ожеледиться. Північно-східний вітер 5-10. Температурні показники вночі 1 березня коливатимуться в межах 20-25 градусів морозу. Місцями 28-30 градусів морозу. Денні температури будуть в межах від 9 до 14 градусів нижче нуля. 2 і 3 березня нічні температури повітря коливатимуться від 23 до 25 градусів морозу. Денні будуть в межах 22 березня 8-13 градусів нижче нуля. 3 березня 4-9 градусів морозу. Подібного характеру погодні умови ми очікуємо до 3 березня. Кажу доброго вечора усім, хто до нас приєднався. І нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25 25 97. Пане Сергію, насамперед до вас звертаюся. Розкажіть, будь ласка, чи є наслідки таких погодних умов, які спостерігаємо наразі? Хочу відмітити, що дійсно наслідки від таких аномальних холодів можуть бути. І якщо брати статистику, з початку року на території області зафіксовано 10 випадків переохолодження. На жаль, 4 з них були з летальним завершенням. Всі ми знаємо і всі чули, напевно, в Тернополі про випадок, який був в парку Національного відродження. Крім цього, в Білій. І 2 випадки було зареєстровано в Борщівському районі. Наразі спостерігаємо досить низькі температурні показники. Як вони впливають загалом на безпеку у нашій області? Ну, в першу чергу, небезпека, звичайно, це переохолодження організму. Також можуть бути різного роду аварії на комунальних мережах. Ми зараз бачимо яскравий приклад місто Харків, де на ліквідацію надзвичайної ситуації, пов'язаної з аварією на комунальних мережах, залучена велика кількість фахівців як ДСНС, так і інших служб комунальних організацій. Там проводиться цілодобової роботи по відновленню теплопостачання в один з мікрорайонів міста Харкова. Крім цього, організовується робота в соціальній сфері, це і дитячі садки, навчальні заклади, а також лікувальні заклади. Чи можете запевнити, що Тернопіль не стикнеться з такими ситуаціями? Чи маємо також ризики? Хочу відмітити, ну запевнити я не можу, але хочу відмітити, що всі служби зацікавлені в нормальному функціонуванні систем забезпечення, знаходяться в постійній готовності, проводиться постійний моніторинг ситуації, організовано тісну взаємодію між службами. Хочу відмітити також, що сьогодні, наприклад, відбулося засідання штабу після Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки під головуванням віце-прем'єра Зубка. В області так само відбувся засідання штабу, де було розглянуто такі оперативні питання, поставлені задання, оперативні завдання для недопущення подібних ситуацій в нашій області. Я також ще хочу звернути увагу на ситуацію у Харкові. Попрошу режисера дати нам можливість переглянути відеоматеріал.
Отож, 80 житлових будинків у Харкові залишаються без опалення та гарячої води через аварію на тепломагістралі. Без тепла також 4 школи, 5 дитячих садків та 5 лікарень. Напередодні комунальна аварія трапилась в ще одному районі Харкова – індустріальному. Мешканці житлових будівель провели без тепла та гарячої води добу. Упродовж 2 днів опалення не було майже у 7 сотнях будинків, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. І отож, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як вберегтися загалом жителям краю від небезпечних ситуацій, зокрема, на автошляхах, наприклад? Ну, на сьогодні в області саме з цією метою, в області розгорнуто мережу пунктів обігріву, їх нараховується близько 200, якщо бути точним, 197. В основному розташовані в закладах охорони здоров'я, а також в закладах соціальної сфери. Крім цього, у випадку ускладнення ситуації, коли стаціонарні пункти обігріву будуть переповнені, управління готове розгорнути додатково ще 20 пересувних пунктів обігріву, які можуть використовуватись як на автошляхах, де буде складна ситуація, так і в будь-якій точці області, де це буде необхідно. Уточніть, будь ласка, більше, де безпосередньо наразі працюють пункти обігріву? Ну, як я зазначив, це в основному заклади, вони є стаціонарні, вони знаходяться в приміщеннях закладів охорони здоров'я, приміщення певні виділення, або в соціальних якихось сферах. Більш детальний перелік таких пунктів обігріву можна знайти в нас на сайті, а також, я знаю, сьогодні було поставлено доручення розмістити таку інформацію якомога ширше і розповсюдити її через засоби масової інформації. Яку допомогу там можна отримати? В таких закладах, в пунктах обігріву можна отримати першу долікарську допомогу, а також банально зігрітися, випити гарячого чаю, гарячих напоїв. Наразі маємо досить низькі температурні показники, тобто це спостерігалося 28 градусів морозу. Далі також передбачають низьку температуру повітря. У якому випадку буде справді необхідність додаткових пунктів обігріву? Що для цього має трапитись? Як я наголошував, коли ми побачимо, ми постійно проводимо моніторинг, постійно спілкуємося з і органами виконавчої влади, і екстреними службами, коли ми будемо бачити, що наявні стаціонарні пункти обігріву будуть переповнені, тоді ми будемо розгортати мобільні та додаткові пункти обігріву. Пане Ярославе, наразі хочу до вас звернутися. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в області? Чи не траплялося наразі переохолоджень? Ну так, дійсно, з настанням холодів збільшується кількість випадків, як і переохолодження, так і замерзання, але відморожень. На щастя, за цю зиму, від початку листопада місяця навіть, у нас не було зареєстровано ні одного відмороження, і тільки були загальне переохолодження. Ще в листопаді місяці, коли була знижена температура, була зареєстрована одна траншейна стопа. Це вона може бути навіть і при плюсовій температурі, тільки коли є при нульовій температурі, тільки коли є тісне і вологе взуття. Ну, це йде по типу поверхневих ран. Перший і другий ступень відморожень воно утилізує самостійно. Відморожень цього року ще не було зареєстровано, і я також спілкувався з колегами по районах, в принципі, не було, тільки, як сказав наш колега, вже було таких 4 випадки, коли вони були летальні. Ну, ці випадки вже фіксує відповідно поліція і наше судове розслідування. Також хочемо дізнатися більше, як вберегтися, щоб не траплялося таких випадків. Ну, дивіться, вплив низької температури на весь організм викликає загальне переохолодження. Що найсаме страшніше, це може бути замерзання. От, а також на окремі ділянки, то це буде відмороження. Приблизно 90% усіх відморожень припадається на кисті, це на ступні, а також відкриті ділянки тіла. Це є ніс і вуха. Значить, що призводить? Перше, це є низька температура до цього. Низька температура. Дуже висока вологість, вітер, напрямок вітру має значення. А також одяг і взуття. Також має значення вживання алкогольних напоїв, куріння і вік. Більш чутливі до цього питання – це є діти, а також люди похилого віку, і також люди, в яких є супутня патологія, особливо там серцево-судинні захворювання, де є погіршене кровопостачання. Значить, що потрібно робити? Якщо є така низька температура, якщо, скажімо так, нема якоїсь певної такої проблеми, щоб виходити на вулицю, то краще може тих пару днів залишитися. Особливо це стосується діток і стосується, у кого є оця супутня патологія важка.
Ну, якщо вже є люди, що і працюють, потрібно десь йти, то, звичайно, в таких випадках треба себе оберігати. Це має бути краще шерстяне, натуральний одяг, вільний. Також має бути натуральне взуття. Відкриті ділянки тіла краще захищати мазями, кремами, але на жирній основі. Дуже хибне теж таке є у людей явище, що вони дайте нам крем, ні в якому разі не брати чи крем, чи мазь на водній основі. Тому що вода буде вона кристалізуватися, вона якраз буде притягувати і якраз ще буде провокувати те саме відмороження. Тільки на жирній основі. Ті люди, які перебувають довготривало на вулиці, їм потрібно періодично тепле пиття, а також гаряча їжа. Не варто виходити на вулицю спітнілим. Це, можливо, хто зараз займається десь в спортзалах, там, в інших місцях, в інших закладах, не варто також виходити. Ну, як я вже сказав, уникати довготривалого перебування на вулиці – це людям похилого віку, дітям. Ну, і необхідно все ж таки відмовитись перебування на вулиці в нетверезому стані. Тому що є підвищений стан ейфорії, але під впливом низьких температур судини звужуються. Значить, іде погіршення кровопостачання, наступає гіпоксія, тобто означає, що менше кров буде насичена киснем, і в результаті того будуть наступати оці різні явища. Вони можуть бути 4 ступенів. Це так по-медичному: перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий ступінь – то є поверхневі, третій, четвертий – то є глибокі. Якщо сказати про перший, другий ступінь, вони ще є зворотні процеси, то третій і четвертий – це є глибокі, це вже є незворотні процеси. Це вже утворюються глибокі рани, і ще добре, коли ще ті рани треба просто провести закриття їх автодермопластику, але можуть бути такі процеси, як ампутація. Ампутація, яка потім вже супроводжує інвалідність. Що потрібно робити у разі переохолодження? У разі переохолодження дуже правильно надати першу долікарську допомогу, на що я хотів наголосити. Якщо вже є такі випадки, людину обов'язково треба взяти, потерпілого взяти в якесь закрите тепле приміщення, дати йому тепле пиття. Якщо є можливість, дати знеболення, провести знеболення. Також розщепити, якщо неможливо, значить розрізати одяг чи то взуття. І зробити розтирання. Правильно розтирання робити – це від центру до периферії. Так, якби, скажімо так, механічно підганяючи кров на периферію, чи то на ногах, чи то на руках. При цьому можна використовувати теплу воду, можна використовувати різні мазі, можна використовувати гліцерин. Дуже неправильно, коли є розтирання снігом. Тому що сніг, він має кристалики льоду, і коли буде проводитися це розтирання, можуть робитися мікро-різні травми, які потім потрібно буде лікувати, скажімо так, може бути нагноєння тих самих ран. Але що потрібно уважно подивитися, чи є міхурі. Міхурі можуть бути як і серозною, світлою рідиною, так вони можуть бути кров'янисті. Це повинно вже насторожувати, бо це вже є межа поверхневих і глибоких уражень. Коли є міхурі, тоді не потрібно проводити розтирання. Як я сказав, таких пацієнтів вже, скажімо так, потрібно тоді вдягнути в тепле сухе одежу, в теплу суху одежу, взути в тепле взуття, напоїти їх, і обов'язково має бути консультація лікаря після того. Обов'язково має бути консультація лікаря, тому що якщо трапляється таке, воно пройде. Можливо, воно пройде, а можливо, і не пройде. А можливо, там є глибокі ураження, і можуть звертатися вже потім з такими незворотніми процесами, які можна буде попередити. Ще до першої допомоги належить тако, якщо є можливість накласти спиртово-фуроцилінові компреси. Це взяти ту саму горілку, чи з самою дистильованою водою, її розвести наполовину. Марля в пару шарів, закутати певні ділянки. Ну, це, як правило, як казав, 90% – це є кисті або ступні. Потім на ці пов'язки натягнути кульки, щоб воно тримало температуру, тоді вату, і тоді зверху ще зафіксувати бинтом. Також хочу, щоб ви звернули увагу і на загальні правила поведінки. Яке має бути раціон харчування звичайної людини під час низьких температурних показників? Я ще хотів одне доказати, що одне питання теж так само. Обов'язково вимірити таким пацієнтам температуру.
Якщо вже буде температура мінус, то якщо буде температура 36 або нижче градусів, обов'язково треба провести зігрівання яка. Або, якщо є можливість, підігріти до 20 градусів воду у ванну, покласти його і на протязі 30 хвилин піднімати до 40. Якщо нема можливості, хоча б взяти ці пластикові пляшки, налити гарячу воду і обкласти його. Но застерігаю, були такі випадки, коли брали гарячу воду, от, заливали гарячу воду, і після того, вибачте, навіть були опікові ураження. Тобто треба то дистанціювати від тіла і яка буде температура. Так, звичайно, харчування, на попереднє питання, має бути повноцінне. Повноцінне має бути харчування, вітамінізоване має бути, але саме найбільше, саме простіше це все ж таки застерегтись того. Якщо нема потреби в такий мороз, краще побути в хаті, вийти там в обід, коли температура сьогодні трошки до обіду вона трошки знизу піднялася. От, то, але якщо вже є потреба в тому, ну, ті аспекти, що я розказував. Які застереження у рятувальників? Чи є певні правила користування електроприладами, можливо, іншими технічними засобами, оскільки під час низьких температур люди хочуть більше зігрітися? Ну, тут типові правила поведінки з електроприладами, з обігрівальними приладами, використовувати їх відповідно до всіх правил пожежної безпеки, якихось конкретних таких застережень на період сильних морозів немає. Дотримуватись правил пожежної безпеки, дотримуватись правил особистої безпеки. Як кажуть, краще не попадати в біду, ніж потім долати її наслідки. В Одесі через низькі температурні показники припинили навчання у школах. Пропоную переглянути відеоматеріал наших колег. Сьогодні утром состояло засідання комісії ТЕП і в связи з тим, що прогноз погоди неблагоприятний. На следующий день было принято решение о том, что через отдел департамент образования будет доведено до всех директоров школ об отмене занятий школьных и дошкольных учреждений. Рекомендовано в детских садах оставить только одну дежурную группу для того, чтобы родители, у которых обстоятельства не позволяют оставить детей дома, могли, как говорится, обеспечить прием детей. Всем остальным рекомендовано, конечно же, и родителям, и самим школьникам оставаться дома. Соответственно, при этом гораздо меньше будет трафик движения в городе, и, соответственно, гораздо проще будет работать нашей специализированной технике. Пане Сергію, ще хочу до вас звернутися. Чи не рекомендує Державна служба з надзвичайних ситуацій наразі припиняти навчання у школах та інших закладах? Хочу відмітити, що сьогодні під час засідання оперативного штабу дане питання піднімалося, чи є потреба закривати навчальні заклади, дитячі, дошкільні навчальні заклади. Фахівці відділу з управління освіти сказали, що немає такої потреби, тобто заклади освіти будуть працювати в повноцінному режимі. Що порадити, пане Ярославе, школярам у такий період низьких температур? Як поводитися, щоб не переохолодитися? Ну, знаю, що завжди йде питання, так, зі школи хочуть то до магазину на перерві побігти, то сніжки пограти. Звичайно, що то і після школи хочуть сніжки пограти діти, бо сам батько і двоє дітей маю. От, я б хотів все ж таки застерегти, щоб було дозоване перебування на свіжому повітрі, і також, коли от будуть ті всі ігри, щоб не доходити до того, щоб були і рукавиці мокрі, щоб і мокре взуття, щоб одежа. Якщо вже воно навіть і буде мокре від того снігу, то щоб вчасно піти додому і зігрітися. Ну, наскільки теж я знаю, що є випадки теж також, що діти по троє, по четверо з класу, що хворіють. От, ну, якщо вже захворів, то, звичайно, сиди вдома, щоб нікого не заразити більше. От, ну, а на рахунок відморожень, загальних перехолоджень, дуже важливе значення має перша допомога, правильність надання першої допомоги. Як ми вже говорили раніше, я навіть сказав, що краще проводити ту профілактичну роботу, ніж потім працювати з їхніми наслідками. Бо наслідки, коли вже є третій-четвертій ступінь, коли вони є глибокі, вони вже є незворотні. От, ну, краще це все застерегти, бути здоровими, ніж доводити до того. І загалом, як впливає низька температура повітря на
здоров'я, от, наприклад, метеозалежних людей, чи є вплив? Як впливає загалом на загальний стан здоров'я? Ну, звичайно, що негативно впливає на загальний стан здоров'я, якщо і не сказати метеозалежні люди. Ну, є і ті самі магнітні бурі, які вони себе почувають погано, але ті люди, які, ви говорите, є ті, що метеозалежні, то вони вже повинні знати і самі себе застерігати, щоб не йти на вулицю, щоб короткотермінове перебування було на вулиці. Ну, на свіже повітря сильно ж треба вийти, але щоб короткотермінове перебування було. Ну, і щоб не призвести до тих незворотних дій. Тому що це не тільки загальне переохолодження і відмороження, це і можуть бути інші захворювання. Це ті самі можуть бути пневмонії, це ті самі можуть бути різні артрити, артрози. А то все йде від перемерзання. Ви вже звертали увагу на правила поведінки, на раціон харчування. І хочу, щоб ви ще більше розповіли, як правильно одягатися. Так, саме найперше, це має бути найкраще, це коли буде натуральний одяг. І коли шерстяний одяг натуральний, і коли буде натуральне взуття. Добре, щоб воно було вільне, щоб воно було не стискаюче. От. І на рахунок, що відкриті ділянки обличчя, вуха, то обов'язково застосовувати креми, мазі на жирній основі, які будуть утворювати плівку і не дадуть замерзати. Ну, а відповідно на руки потрібно мати теплі рукавички, щоб теж захистити. Отож, я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з лікарем-комбустіологом Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Ярославом Головатим та начальником відділу агітаційно-пропагандистської роботи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергієм Даніленим. До зустрічі в ефірі.